попри усі негаразди у 2018 році, соціальні, політичні, освітні, медичні, втрати на сході України, зростання ціни на бензин, здорожчання газу, впливання курсу долара. Прогноз на наступний рік оптимістичний. Отож, нехай 2019 рік принесе всім нам такий довгоочікуваний мир. Нехай військові і політв'язні повернуться нарешті до своїх родин. Міцного усім здоров'я, добробуту у сім'ях, взаємної любові, товстих гаманців і, звісно, тільки позитивних новин. Дякуємо за те, що впродовж року були з Галичиною. Ми й надалі працюватимемо з вами і для вас. Любимо, надзвичайно цінуємо та чекаємо нових зустрічей з вами у новому 2019 році. З Новим роком! З Різдвом Христовим!